Шановні земляки, сьогодні наше місто вкотре у жалобі. Страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого земляка, захисника України Ступенка Віталія Павловича. Серце крається від жалю за всіма загиблими у цій кривавій та лютій війні. Болить душа за мужніх героїв, які віддають найцінніше своє життя заради того, щоб ми з вами могли жити і працювати. Віталій Ступенко служив солдатом, стрільцем 1-го стрілецького відділення 1-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти військової частини Збройних сил України. 27 вересня 2024 року загинув в результаті мінометного обстрілу в районі. Шануємо хвилиною мовчання невмираючу пам'ять про нашого героя Ступенка Віталія Павловича. Шановні присутні, сьогодні знову зібралися зі мною нагоди, щоб провести останній шлях героя, який загинув, захищаючи кордони нашої держави. Молода людина, якій ще жити і жити. Але на війні, на жаль, не буває без втрат. Дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко від себе особисто висловити найщиріші слова співчуття родині загиблого, всім присутнім міцного здоров'я, терпіння і найскорішої перемоги. Шановні присутні, дорога родина, знову пекучий біль. Страшна війна забрала ще одне молоде життя нашого героя Віталія Ступенка, який пішов захищати свою рідну землю, своїх рідних і нас з вами. Від імені міського голови Сергія Нанка, від себе особисто, від цієї громади приношу щирі слова співчуття рідним і близьким загиблого героя. Вічна пам'ять завжди буде жити в наших серцях. Слава нашому герою і слава Україні! Героям слава! Шановні присутні, рідні, пекучий біль, тяжка втрата, та вкотре ми тут з вами збираємося, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Пройшовши надважкий військовий шлях, повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, на щиті. Ступенко Віталій неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Тому особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую. Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста. Слава Святому!
Живим і мертвим, володіючи Христом, що воскресе з мертвих, істинний Бог наш, молитва пречистої своєї матері через славних сіквальних апостолів, преподобний бо нас дітів наших душу, загиблого воїна Віталія, героя, який дав своє життя за незалежність соборної української держави, востелік святих учинів на луні Авраамова, покої до праведника приєднає, і нас помилує спасе, Він благий і людинолюбний. Приходить на землю Господь наш Ісус Христос. Приходить для того, аби спасти людину. Від чого? Від вічної смерті і від вічного прокляття. Збирає, так сказати, по мирському свою команду, тобто набирає своїх учнів, і розказує їм, що буде, через що йому належить пройти. Каже Господь, що мене вб'ють, але ніхто цього не слухає, тому що учні бачать, Христос зробить чудеса. Він годує натовпи народу 5 хлібами, 2 рибами, Він воскрешає з мертвих, Він зцілює, казалось би, невиліковні хвороби. Про що ти говориш? Яка смерть? Учні перебувають в ейфорії. Петро каже, коли Христос говорить, мене вб'ють, Господи, не кажи так. Ми ж хочемо бути з тобою вже і підходять до нього. Ось ти будеш у царстві, ти будеш царювати, а ми будемо біля тебе. Скажи, щоб один місці тут біля тебе з правої сторони, другий з лівої сторони. Тобто починається царське життя, починається благоденствіє. Хіба не так, браті і сестри, сталося із нашою державою, коли ми отримали незалежність України? І тому, браті і сестри, дійсно, оцей момент, він надзвичайно скорботний. Невже ми не розуміємо? Так важко. Але ми повинні пам'ятати, що ворог надзвичайно сильний, який переважає нас в усьому, в людському ресурсі, в озброєнні. І ми повинні прикласти надзусилля для того, щоб його мінімум вигнати з своєї землі. Бачимо, яка ціна цієї битви. Ціна – це життя наших воїнів. Це їхній героїзм. Це їхня мужність. І тому дійсно у сьогоднішній день ми повинні пам'ятати і розуміти, що так само, як після темряви, після пітьми настало велике світло, що Христос переміг смерть, життя восторжествувало, так само і ми. Не то, що мріємо, а ми віримо в те, ми молимось і ми для цього працюємо, щоб і настала ця велика перемога нашої держави, нашого народу. І саме головне, браті і сестри, щоб пам'ять про тих хлопців, які віддали своє життя, ніколи не зникла з наших сердець і з нашої пам'яті. А для того, щоб вона завжди була тут, ми повинні кожен день молитись Богу за них, просити милості Бога, щоб Він їх прийняв у своє небесне воїнство, до свого небесного війська, щоб Він прийняв їх у всі небесні оселі, де б вони вже насолоджувалися вічними благами. І тому традиційно ми сьогодні, прощаючись із воїном, кажемо йому: «Царство небесне тобі, сину, бо ти віддав життя своє за Україну». Амінь.